На календарі 14 червня, неділя. Сонце зійшло о 4 годині 56 хвилин, захід о 20 годині 47 хвилин. Тривалість дня 15 годин 51 хвилина. Місяць у близнюках, іде 27-ма місячна доба. Сьогодні імени відзначають Валеріан, Харитон, Устин, Денис. Вітаємо їх з Днем Янгола. В народі казали, якщо цього дня йтиме дощ, то вже до кінця місяця, а коли сонячно, то на добрий налив колосся. Вітер дує з західної сторони, чекає погіршення погоди найближчим часом. А зараз якою буде погода 14 червня? За даними синоптиків, в Миколаєві та області день буде ясним, а ввечері небо вкриється хмарами, без опадів. Вітер східний – 1,4 метри за секунду. Атмосферний тиск – 760 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря – 24%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 20 до 24 градусів вище нуля, а в день температура підвищиться до 26-31 градуси тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 17 до 21 градуси вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 24-32 градуси тепла. Максимальна температура цього дня 33 градуси тепла була зафіксована у 1998 році. А мінімальна 8,5 градусів тепла у 1955 році. Це був прогноз погоди. А далі – астрологічний прогноз. Що віщують нам зірки 14 червня? Овни. Суперечливий день. У першій половині дня ви з легкістю зможете реалізувати свої плани. Успішною виявиться співпраця з партнерами і звернення до начальства. Несприятливі тенденції другої половини дня можуть поставити вас у незручне становище або призвести до фінансових втрат. Уникайте знайомства з левами та тельцями. Якщо є можливість, проведіть вечір на природі. Тельці. Критичний день. Рекомендується стриманість, твереза оцінка дійсності. Тим часом сьогодні вас можуть запросити в гості в незнайоме місце, до не зовсім знайомих людей. Проявіть обачність і стриманість у спілкуванні. Близнюки. У фізичному плані несприятливий день. Може бути погіршення самопочуття, хвороба. Доведеться зіткнутися з дрібними домашніми проблемами або вирішенням фінансових питань. Виключіть великі покупки або комерційні операції, що вимагають значних капіталовкладень. Раки. Доведеться зіткнутися з дрібними домашніми проблемами та вирішенням фінансових питань. З'явиться можливість оцінити все погане і хороше, оскільки раніше на це просто не вистачало часу та сил. Приділіть більше уваги дітям. Спілкування з ними не тільки підніме настрій, а й принесе радість та спокій. Леви. Украй несприятливий день. Доля знову випробує вас на міцність. Сміливо вийдіть на зустріч випробуванням, інакше ситуація загостриться до крайності. Від вашої витримки залежатиме успіх всіх подальших справ. Діви. Сприятливий день. Ви з легкістю зможете реалізувати усі свої плани. Успішною виявиться співпраця з діловими партнерами. Єдиною неприємністю цього зовсім непоганого дня може стати сварка з людиною з близького оточення. Постарайтеся проявити мудрість та стриманість. Терези. День творчого підйому. Він обіцяє бути насиченим цікавими подіями в особистому житті. Проте важливі справи або несподівана звістка змусять надовго забути про справи сердечні. Не виключено, що до вас завітають старі знайомі. Вечір проведіть наодинці зі своїми думками в тиші та на самоті. Скорпіони. День обіцяє стати сприятливим для гармонійних відносин з оточуючими. Корисно зупинитися, озирнутися, бажано відправитися в гості або прийняти гостей у себе. Стрільці. День несе негативні тенденції, зваблювання, помилкові обіцянки, марні сподівання. Несприятливе розташування планет загрожує ймовірним фінансовим труднощам або непередбаченим витратам. Широке спілкування з людьми може мати негативні наслідки. Козероги. Сприятливий день. Ви з легкістю зможете реалізувати усі свої плани та розширити перспективи діяльності. Ймовірно, сьогодні вам доведеться рішуче взятися за розв'язок різних проблем. Не намагайтеся ставити перед собою глобальні завдання або займатися кількома справами одночасно. Водолії. День відзначений матеріальними втратами. Будьте обачні, контролюйте все, що відбувається у професійній та особистій сферах життя. Риби. День сприятливий для придбань. Він може стати плідним для оновлення, коли ви зможете сконцентрувати усю свою енергію. Творчий підхід до справи, насиченість почуттів, особиста привабливість і доброзичливість до оточуючих принесуть істотні плоди. І це вся інформація на сьогодні. Гарного вам дня!